Нагородним знаком за розвиток Закарпаття нагородили трьох відомих спортсменів зимніх видів спорту краю. Спільну відзнаку обласної ради та ОВА вручили урочисто. Подякувати вам за ту наполегливість і ту працю, як ви над собою працюєте і досягаєте таких високих результатів. Це дуже круто і це для Закарпаття, для нас. Маркує Закарпатський край як край атлетів, це олімпійських майбутніх чемпіонів. Ви наша олімпійська надія. Дай Бог, щоб все у вас виходило і надалі. Ваш особливий спорт, який на Закарпатті має перспективу розвитку. Я думаю, що депутатський корпус буде підтримувати всі ініціативи щодо розвитку спорту, щодо облаштування, щодо тренування вашого. І тому ваші перемоги – це наші перемоги, це наші спільні перемоги всіх українців, які люблять, поважають, які бережуть цінності. Хочеться побажати вам більших досягнень, вершин у вашому спорті. Високі нагороди отримали дві сестри-біатлоністки – Олександра Меркушина, золота медалістка зі спринту і бронзова у індивідуальній гонці на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2023 із зимових видів спорту, та Анастасія Меркушина, яка здобула золото на чемпіонаті Європи з біатлону та посіла шосте місце у складі змішаної команди в межах сьомого етапу Кубку світу з біатлону. Сезон був дуже емоційний, дуже кольоровий, насичений різними подіями. І в цього сезону ми багато говорили про Україну, про війну, багато ділилися зі світом тим, що коїться у нас в країні. Тому я вважаю, що цей рік він був важливий не тільки як спортивний рік. Беремо найкраще, працюємо над тим, що не вдалося. Ось, дякуючи, звичайно, нашій команді, взаємопідтримці, дякуючи нашим тренерам, дякуючи Закарпатському ЦОП, Центру олімпійської підготовки, який допомагав нам в ці непрості часи. Ми зробили такий сезон, навіть медальний, тому сподіваємося, що далі буде краще. Ми вже приступили до тренувань і готуємось до наступного сезону. Варто додати, спортсменки увійшли до складу збірної України з біатлону на сезон 2023-2024. Відзначили також фристайліста Олександра Окіпнюка, переможця Кубка Європи з лижної акробатики. Крім того, юнак здобув бронзову медаль у складі національної команди з лижної акробатики на чемпіонаті світу. Ми дуже задоволені. Якщо особисто про себе, то міг краще. І будемо працювати, зробив аналіз тільки до перемоги вперед. І дякую нашим захисникам, що дають таку можливість. Керівництво краю подякувало спортсменам за самовіддану працю і патріотизм, висловив шану і президент Федерації біатлону України. Дійсно показало, що Закарпаття впевнено підвищується в рейтингу тих областей, які показують результати в зимових видах спорту. Це надзвичайно приємно. Виділені кошти для того, щоб можна було купити необхідне обладнання, для того, щоб дітки мали можливість тренуватися. Я хотів би сказати, що в Закарпатті зараз працюють, мабуть, одні з найкращих тренерів, які тільки можуть бути. Вже зараз ми маємо нашу закарпатську фантастичну перспективну молодь, яка, я переконаний, буде створювати той необхідний резерв для розвитку біатлону в Україні. Спортсменами пишається усе Закарпаття. Мрії про олімпійські вершини нехай стануть реальністю.